Значить, наша перша зупинка – це гарячі гейзери. Значить, ми знаходимося от прямо тут. І зараз ми будемо підніматися і покажу вам далі, що буде далі. Ну що, побігли? Так, ми вже пройшли деяку відстань. Ми вже піднялися ось сюди. Стартували ми звідси. Зараз ми піднімаємося далі, аж наверх. Ось такі тут гори, такі вершини. Йдемо далі. Відоміший і найпопулярніший у туристів є гейзер «Старий Служака». І якщо нам сьогодні повезе, то ми вам його покажемо, тому що він викидає від 14 до 32 тисячі літрів води на висоту до 56 метрів. І виверження «Старого Служаки» відбувається кожні 1,5-2 години. Так що надіємося це побачити і обов'язково вам показати. Гейзери парують і відділяють специфічний запах. Саша каже, що пахне яєчками. Яєчко пахне. Пахне як яєчко, кажуть діти. Мама, передай привіт підписчикам. Природній гейзер, натуральний. Зараз попробуємо, наскільки воно гарячий. О, дуже сильно гарячий. Взагалі декілька секунд більше нереально тримати в воді.